казках усе стандартно. Є принцеса, є герой. Але ця історія трішки відрізняється. Я дивовижний Моріс. Кошак, що базікає. А вже! Ко там є що сказати? Гаразд, уперед! Ну, а хто тоді я в твоїй касті? Ти не схожий на того, в кого можна закохатись. І на гумориста не тягнеш. Отож, я по торбинку для пригод. Погнали? Здається, закохався. Місто великих можливостей. Якось тут тихо. У них тут щурами навіть і не пахне. Чую запашок, ні? Запах якоїсь таємниці. Тут має бути зачіпка, що розкрутиться вже далі. Реальність не має сюжету. Все просто трапляється. Ти там як? Та нормас. Моя довбешка й не таке витримає. Ви не повірите, що ми знайшли. Це смертоносне зло. Страшно. Не парся, коти завжди приземляються на лапи. О, Моріс! Дивовижний Моріс! Ви маєте боротись! Ідіть до мене! Що? Решту дізнаєтесь самі. Дивовижний Моріс! Це дійсно не якась там звичайна казка. Важлива порада з безпеки. Не їж мертвого щура, який щойно з'їв щось, що теж з'їло щось. Від чого й померло.